Віра проживає в одному із селищ Волноваського району разом з матір'ю та співмешканцем. За словами жінки, чоловік неодноразово підіймав на неї руку. Коли вип'ю, драться починається. Голову розбило. Сильно розбило, тільки зажила. Шрам залишився. Знімала побої, все. Все, от це найбільше, такі синяки були. Жінка неодноразово писала заяви на кривдника, зверталася до поліції. На сьогодні, розповідає Віра, нічого не змінилося. Ніхто його не привлікав нікуди. Йому штрафи виписали за це і все, і більше нічого. Від початку року до Волноваського відділу поліції надійшло понад 400 звернень щодо домашнього насилля. По моєму опиту, сталкуюсь з тим, що вони в основному працюють в одних і тих же сім'ях. Тобто дуже часто відбувається рецидив в цих сім'ях. В основному всі ці випадки були либо психологічного, либо економічного характеру. Для тих, хто потерпає від домашнього насильства, працюють мобільні бригади психологів. На Донеччині та Луганщині 12 таких бригад надають людям психологічну та соціальну підтримку, допомагають безкоштовно. Від початку року психологи отримали понад 3 тисячі звернень. Через пандемію таких звернень побільшало, каже Владислав Сечин. В основном клиент очень переживает, стесняется, он боится это рассказать, чтобы узнали другие люди. И самое важное здесь конфиденциальность, что мы очень строго придерживаемся. Мы выезжаем непосредственно к клиентам, где проводим с ними консультирование, психологические различные методики, по которым выписывается план безопасности и рекомендуем дальнейшие действия. Крім того, куди краще звернутися. Жінки дійсно можуть скористатися певними запобіжниками, тобто звернутися до суду з вимогою винести кривднику заборонений припис через суд. Тобто мова йде про обмеження людини наближатися до постраждалої особи, проживати з нею, комунікувати з нею. За даними ООН, щороку в Україні від домашнього насильства потерпає близько 2 мільйонів жінок. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.